Слава Україні, друзі! Сьогодні неділя, і я хотів би сьогодні, цей якби воскресний день, пробудження, символ того, що відкритих очей, трошки звернутися до України в першу чергу пояснити свою думку, і я вважаю, що це так і є, це дійсно правда, про таке собі явище, як штучно створена українська влада Кремлем тут на наших теренах, для нас. Як Кремль робив це постійно на протязі цих всіх севдепівських часів, СССР там і тому подібне, так само ми не помічаємо того, і зараз починаємо помічати вже, і починаємо бачити, що це його трюк, штучно створена для нас влада українська, яка створена Кремлем для нас. Зараз я поясню свої слова, і прошу, щоб на це звернули увагу поліцейські, щоб звернули увагу саме Нацгвардія, яка працює на цю владу, і всі органи установчі, силові, і все, що стосується цієї влади. Я поясню вам. Трюк КГБ, який відпрацьовує нас вже дуже-дуже багато років. Це операція «Медведчук», яка може нам пояснити, показати, як працює КГБ на протязі стільки років у нас в Україні і утримує нас під своїм керівництвом Кремль. Дивіться. Медведчук, людина, яка був командиром комсомольського загону оперативного, колись на Хрещатики вбивають людину. Послухайте Миколу Кунцевича, дисидента, який постраждав від нього, його відео продивіться, ви подивитесь. Вони вбивають людину. І після цього йому дають два роки умовно, і він знов ж таки на цей юридичний факультет, який був до цього, поновлюється, свободно рухається далі. Це свідчить про те, що за людиною стоїть дехто, який визволяє, який керує системою, який дозволяє такий злочин прикривати, дозволяє працювати саме таким чином далі своїм слугам і шпіонам. Далі. Медведчук, я хочу приоткрити зараз вам очі на те, як система Кремля працює в нас. І як вона підмазується. Василь Стус, ви розумієте, як Медведчук був адвокатом у нього, як він його засадив. Дивимося, адвокат, який намагається допомогти, бути поруч, рядом, за тебе заступається, і тебе ж разом з цією системою садить. Дивіться, був такий Микола, є такий Микола Кунцевич, який так само розповідав, що Медведчук був у нього адвокатом, мати наняла, але вона не знала, хто це. Після того Медведчук мало того, що не захищав його, а ще й прокурора попросив дати більше срок, тому що там так-то. Він ще до цього там порушував по іншій статті. Засаджував, не давав пояснювати в суді нічого, сказав, що це затягується, лише підозрюю не хоче затягнути справу. Це адвокат, той, хто мав допомагати. Він садив людину в певний час, в час суду він відкривався як людина системи, яка більш всього зацікавлена, навіть більш, ніж прокурори суддя.
щоб засадити цю людину за те, що він читав вірші на комуняцьких зборах і мітингах під Тарасом Шевченком. Дивіться, це є операція Медведчук. Якщо ви звернете на це увагу, ви побачите, що той переговорщик, той захисник, правозахисник в певний час суду і вирішення питання стає ворогом, відкривається і знищує того, за кого він якби ходатайствував і був типу захисником. Сьогодні операція Медведчук продовжується в нашій Україні. Ну, називемо це так, Медведчук. Дивіться, саме він сьогодні являється переговорщиком з полоненими, повернення полонених. Саме він сьогодні ставленик Порошенка, який є кум Путіна, а взагалом це є проект Кремля на сьогоднішній день, який рухається в Україні і нав'язує нам знову ж таки свою владу, і що так має бути. Нав'язує нам своїх націоналістів в Україні, нав'язує нам своїх адвокатів, свій захист, своє правове поле, нав'язує Кремль сьогодні в Україні, як і постійно нав'язував нам всі ці роки. Дивіться, на сьогоднішній день Кремлем создана штучна опозиція. Вона була создана ще заздалегідь, ще давним-давно. Ми вірили в те, що є влада, ми вірили в те, що є опозиція, яка критикує владу, яка намагається щось зробити доброго для народу. Це все фейк. Це фейк. Ніколи не було в житті ніякої опозиції. Була лише боротьба, як білка в колесі, за владу, установлена Кремлем для розіграшу українських громадян, для замилювання очей української нації. Так само зверніть увагу на такі собі нацдружини, які проходять таким великим темпом, я зараз це переведу в націоналістичний рух трохи, щоб зрозуміти, що таке адвокатура народу і захисники якби народу, які також само можуть рухатися по операції Медведчук. Дивіться, яка велика кількість нацдружинників, камуфляжі, бородатих там, які сповідують язичство, якоби, я не кажу про дійсних язичників і рідновірів, а під егідою цієї якби віри рухаються багато-багато людей на присягу. Такої кількості ми не бачили жодному патріотичному русі. І давайте звернемо увагу, як вони приїжджають на Труханова, якби проти Труханова. Як ви вважаєте, чи могли національні дружини зайти, забрати отак от за шкібарки Труханова, вивезти, і даже ніхто б не знав, хто із них і як воно це зробилося, і дати гідну відсіч всім, хто там намагався його утримати? Могли. Мене 2 чи 3 хлопці мої, РПСівці, достали з акваріума, коли я сидів в акваріумі, мене привезли. Просто розштовхали охоронців цих, так званих, визволили мене, є відеодокази, є відеоматеріали. Я не став нікуди тікати, але ми показали людям, що це можливо. І я ходив собі по залу суду вільно зі своїми дітьми. Потім прибіжала штурм Беркут-група і забрали мене опять в Лук'янівку. Але 2-3 чоловіка могли це зробити. Цей натовп нацдружин не міг зробити елементарної речі. Чи не було заплановано? Отут питання. Чи що заплановано далі у таких псевдонаціоналістів, які збираються таким великим кількістю кагалом і нічого не можуть зробити? Хто вони?
псевдонаціоналісти, псевдоадвокати, псевдоправозахисники і псевдовлада на сьогоднішній день, яку нам намагається нав'язати Кремль, і під егідою, під владою якої ми сидимо вже скільки років, і вважаємо, що це є ті, хто нам можуть щось дати, можуть щось збудувати в нас. Але разом з тим ми бачимо руйнування підприємств, ми бачимо руйнування взагалі всього малого і бізнесу, ми бачимо голодних людей, вибачте, професіоналів, які працювали по 40 років, спеціалістів, які сьогодні корочку хліба не знають, де взяти, які сьогодні сидять, це я вам свідомо кажу, бо я знаю, про кого даже саме я кажу, які не можуть, робили начальниками, а після пенсії вони йдуть і прибирають в якихось фірмах звичайними дворниками. Вони не знають, де їм взяти. Це та штучно створена влада сьогодні Кремлем саме в Україні, яка ніколи в житті не захистить. Є приклади, як Стус, Кунцевич Микола, і сьогодні Медведчук так намагається захистити український народ. Повірте, в час ЧЕ дивіться на Стуса, на Кунцевича, і ви побачите результат час ЧЕ такого правозахисника. І це людина Порошенка, який назначив її на цю посаду вирішувати ці питання. Але ми всі маємо зрозуміти, що це є кремлівська влада на сьогоднішній день, штучно створена для нас, для того, щоб ми вірили, що це є керівництво України. Генерал української армії, партія регіонів, Порошенко, засновник один із партії регіонів. Партія регіонів нас гнобила на Майдані і розстрілювала за її наказом, за її таємними всякими злочинними діями постраждало багато українців і людей. Так само під керівництвом цих лампас кремлівських, яких ззаді не Бандера, не Шухевич, не Христос, а, грубо кажучи, серп і молот, матеріалістична ідеологія червоної чуми. Вони знищували в котлах наших хлопців, вони знищували градами з того боку, виставляли на позиції наших ЗСУшників. Це я вам ЗСУшники кажу, які зараз там під цим керівництвом. І саме будуть знищувати всіх, хто буде проукраїнськи мислити і проукраїнськи жити в цій державі. Тому операція Медведчук на сьогоднішній день. Бачите, скільки націоналістів так званих, які чомусь мовчать, коли треба казати, а коли не треба, вони там якийсь там забор хитають безпонтовий і не для чого. Тому саме я хочу вам сказати взагалом, підітожити і підвести підсумки, що операція Медведчук, вона працює, це взагалом є ця влада. Це є ця так звана влада, яку нам нав'язують цей виконавчий орган. Кремль захопив Україну. Кремль захопив Нацбанк, апарат управління, всі держресурси. Ми, українці, маємо відбити, віджати, даже таким словом я скажу, назад свою державу і Україну. Але під керівництвом Кремля ми не зможемо цього зробити. Під ігом, під цим ярмом червоної чуми ми ніколи в житті цього не зробимо. І всі ті, хто валяє такого дурака то вправо, то вліво, а може щось, а може як, це є вже жертви, це є вже заздалегідь
200. Це є вже заздалегідь люди, які аби поїсти да померти. Тому на сьогоднішній день я хочу сказати, от бачите, пишуть націоналісти, там тихо продались, там, да? Я хочу вам сказати, націоналіст, він не продається. Але є штучно створений націоналіст, який оплачений, мітинги і все це самим Кремлем, для того, щоб нав'язати думку українському суспільству, що це є націоналізм, спланований, з малоскипами, крепкий, слава Бандері, тому подібне. Це може сказати люба людина, це може сказати, як і Медведчук, який казав, що у нього батько в УПА воював. Розумієте? А насправді його батько в Кремлі лежав. Розумієте? Мавзолея. І ми все це знаємо. Тому націоналісти не продаються, як і віруюча людина не може втратити віру, тому що вона запитана самим Богом на це і вірує. Тому є штучно створений механізм Кремля, який нав'язує нам думку про те, що це є структура, якою ми маємо підпорядковуватися, це наша охорона, правозахисники, наш націоналізм і тому подібне. Це є штучно створена структура Кремля. Тому вона діє лише на руку Кремля і Путіна. Це треба зрозуміти. Але сьогодні в Празі, да, пройшов конгрес, це жива сила, Національний конгрес українців, український перший, який започаткував незалежність, дійсно незалежність, не з Кучмою там і ще з кимось там поруч, а з народом в Празі, яка ненавидить комуністичний режим і краснопузих взагалі органічно не переварює. Саме там був започаткований конгрес, на якому був обраний кандидат, який на сьогоднішній день стріляв беркутів на Майдані і захищав на нульових позиціях народ України, якого не обдуриш так просто, і народ його підтримує, започатковано саме воля нації і саме сила нації, народна сила. Тому лише таким чином сьогодні ми маємо об'єднуватися. І лише таким чином сьогодні буде відмиватися від нас штучно створена всяка непотріб і нечисть, яка буде намагатися зайти, як операція Медведчук спрацювала Саакашвілі, який прибув сюди, народ його підтримав, народний рух, але оточення його негайно створилося саме з таких правозахисників, допомічників, що куди ж там братися. Але ті, хто його і здав, і злив, це саме операція Медведчук, операція Кремль, яка намагається продовжувати свій рух в Україні і нав'язувати нам свою ганебну ідеологію матеріалістичну. Саме тому ми маємо провести антитерористичну операцію народну проти цього прокремлівської наволочі, яка зі своїми псевдонаціоналістами, там, карасями, там, марасями, білецькими, ярошами і тому подібними штучно створеними ляльками, які сьогодні намагаються нам предоставити як дійсно націоналізм. Але чомусь цей націоналізм ми бачимо в Верховній Раді, підсмактуючи у Кремля їхніх лідерів і ватажків. Іменно ці люди є штучно створені, ці люди є вбивцями української нації і співучасниками Кремля. Саме тому здоровий глузд український має розуміти, що вивчити українську мову – це не питання. Вдіти українську вишиванку – це не питання. І саме таким чином ворог просовується у нас в Україні, і він нав'язує нам свою ідеологію разом з тим. Під гаслами Бандери, під гаслами Шухевича, під гаслами. Вони не знають, чим перекриватися їм. Але ми маємо розуміти, що це наша кров,
що це наші діди, наші пращури, і нам не треба трусити саме картинками і логотипами і символами. Нам треба діяти вірою, правдою і кров'ю, так само бурлити в Україні, як і вони в свій час захищали Україну від всяких чекістів, засланих фашистів і тому подібне. Тому на сьогоднішній день ми не партія, не організація, ми українська вільна нація. І маємо зрозуміти одне, що штучно створений механізм – це смерть, це матеріалістична ідеологія большевізму. А в вищій матерії, як казав наш провідник Бандера, це є душі і духа і тіла, які мають такі гасла, як герої не вмирають, вмирають вороги. Тому що вони є мертві, вони питаються пилом, прахом. Але ми питаємося силою, вірою, правдою. І якщо ви живий організм на сьогоднішній день, то для вас побачити мертвий організм – це не є проблема. Якщо ви просвічений, досвідчений, то ви маєте зрозуміти, що таке Медведчук, його сила захисту, що таке прокремлівська сила захисту нашої нації, псевдонаціоналізм і їхні штучно створені ляльки. І ви зрозумієте, де ваше коріння, ви зрозумієте всі, і ви всі і так розумієте народи України, не де є Кремль, і що ця влада на сьогоднішній день, яка себе так називає в Україні, Порошенко, Аваков, Амбройськіни там і тому подібні сепаратісти і колаборанти, на сьогоднішній день є кремлівські ставленники. І ще раз звертаюся до всіх ЗСУ, до всієї поліції, Нацгвардії і всіх силових структур, що ви вже маєте це зрозуміти. Коли хто не розуміє цього, той є інструментом зрадників і є вбивцею і співучасником цієї зради. І будьте обережні, люди, коли вам ця влада пропонує захист, бо цей захист – це є вбивство. Я бачив багато кегебістів, які крутилися і біля мене, там, намагаючись мені допомогти там на судах. І коли ми безпощадно, безкомпромісно робили гральні ці заклади аваківські, я був в шоці, коли я бачив, як на моєму суді були ті, хто і тримає гральні заклади, підтримати мене прийшли. Розумієте? І так само, як і ляшковці, ці запроданці, які взяли мене на поруки з якогось дива, я взагалі не зрозумів. А потім вже через свої мікрофончики фальшиві пропонували получати гроші. Це в них такий гарант того перед цією корумпованою системою, що вони зі мною домовляться, вони вирішать це питання. Це прийти взяти на поруки, допомогти, сказати, що ми разом, для того, щоб потім тишком на ушко купити. Але українці не продаються. Українська нація нагаразду інтелектуальніші, розвинуті, чим Кацапстан і всі ближлежачі продажні райони цього Кацапстану. І якщо тут ви нам захотіли влаштувати засідку, то я вам кажу, ви в цю засідку попали. І як сказав Джохар Дудаєв, коли взійде українське сонце, тоді паде Російська імперія. І саме сьогодні година всходити і всходи наше українське сонце. Тому слава Україні, хлопці, слава нації. Саме ви, народ, сьогодні є нація, саме ви сьогодні є Україна. Саме ви є сьогодні влада в Україні. Саме ми сьогодні вирішуємо, хто наш кандидат. Саме ми сьогодні вирішуємо, кому управляти державним апаратом. І які виконавчі органи ми будемо ставити з вами сьогодні, які виконавчі органи нахрен з пляжа
по Лук'янівським СІЗО, по слідствам і по всім, для того, поки що вони не дадуть повну відповідь на всі запитання владі на сьогоднішній день, українському народу. Тому слава Україні, слава нації, друзі!